Дві війни у фокусі лідерів ЄС. У Брюсселі триває саміт Європейської ради, до якого онлайн має долучитися і президент України Володимир Зеленський. За підсумками на місці стежить наша кореспондентка Ірина Іванова. У неї розпитаємо деталі. Ірино, я тебе вітаю. Скажи, чи змінилась увага європейських лідерів з російської війни в Україні на загострення між Хамасом та Ізраїлем? І чи виступив уже президент? Вітаю, Олександре. З нетерпінням чекаємо звернення президента України Володимира Зеленського до лідерів Євросоюзу. Затримується обговорення за зачиненими дверима. З того, що відомо станом на зараз, у центрі уваги європейських лідерів, як ти сказав, дві війни в Україні та на Близькому Сході. І питання пов'язані з ними, звісно. Учасники саміту переконують, що приділятимуть увагу обом війнам і не зменшать підтримку України через події на Близькому Сході. Але лідери мають узгодити позиції, як саме це відбудеться. Путін продовжує війну в Україні, а ми маємо продовжувати підтримку України. Цей саміт присвячений довгостроковим зобов'язанням у питанні безпеки і тому, як ми будемо надалі надавати військову та фінансову підтримку Україні. Ще одне питання – війна на Близькому Сході і дотримання нашої позиції. Ізраїль має право дати відсіч терористам Хамасу відповідно до міжнародного та гуманітарного законодавства. Обговоренню війни на Близькому Сході передували візити європейських лідерів у цей регіон. Як це було після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але єдності у питанні гуманітарних пауз у секторі Гази між країнами Європейського Союзу немає. Скажімо, Іспанія закликає сторони до гуманітарного перемир'я, а Австрія вважає, що це дозволить терористам перегрупуватись. Немає між лідерами єдиної позиції і щодо кількох важливих питань, що стосуються України. Наприклад, наповнення Європейського фонду миру. Нагадаю, це позабюджетний механізм ЄС, кошти з якого спрямовують, зокрема, на військову підтримку України. Оці транші, пакети військової допомоги від ЄС для України, виділяють саме з Європейського фонду миру. Але черговий, восьмий пакет підтримки на 500 мільйонів євро забуксував. Це нещодавно підтвердив голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Він не уточнив, яка саме країна блокує виділення коштів, але європейські ЗМІ з посиланням на дипломатичні джерела повідомляють, що це була Угорщина. Сьогодні, до речі, прем'єр-міністру Віктору Орбану довелося виправдовуватися перед журналістами за рукостискання з кремлівським лідером у Китаї. Як ви поясните зустріч з Володимиром Путіним європейським лідером? Ви маєте на увазі президента Росії? Добре. У Росії та Угорщини є спільний сусід Україна, і у нас мирна стратегія, тому ми хочемо тримати всі комунікаційні канали відкритими. Ну і ще одне питання, яке мають погодити лідери, це перегляд бюджету ЄС. І це безпосередньо стосується подальшої підтримки України. Єврокомісія хоче збільшити багаторічну програму фінансування ЄС, щоб вона врахувала створення спеціального фонду для України на 50 мільярдів євро. Цю пропозицію минулого тижня підтримав Європарламент. Далі слово за саме Європейською Радою. Кошти мають піти на відновлення України, а також на модернізацію, підтримку економіки та впровадження реформ. Насамперед, євроінтеграційних, оскільки Україна готується почати переговори про вступ до ЄС. Поки що створення цього фонду блокує знову-таки Угорщина. Віктор Орбан заявив, що чекає на українську делегацію в Будапешті, щоб обговорити це питання. А щодо відновлення України, лідери ЄС розглядають ще один важливий інструмент – це залучення російських активів. Деякі країни вже мають певні напрацювання в цьому напрямку. Я однозначно підніматиму питання використання заморожених активів. Кілька тижнів тому ми направили в естонський парламент законопроект, як використовувати російські заморожені активи, щоб відновлювати та відбудовувати Україну. Свою схему має і Бельгія. Ця країна оподатковує прибутки з російських активів. І сьогодні саме вийшов звіт міжнародного депозитарію Євроклір про отримання близько 3 мільярдів євро відсоткового доходу від заморожених російських активів.
Також обговорюють лідери і санкції проти Євросоюзу. Це вже буде 12-й пакет, і до нього мають внести санкції проти проти торгівлі на російськими алмазами. Однак для впровадження цих санкцій ЄС та країни Великої Сімки мають створити механізм відстеження дорогоцінних каменів, щоб вони не потрапляли через треті країни знову на європейські ринки. Ну, саміт триває досі, і завтра лідери теж збиратимуться, обговорюватимуть стійкість європейської економіки та міграційні питання. Такі новини маємо станом на зараз. Олександре. Іро, дякую тобі за цю інформацію. Нагадаю, це була Ірина Іванова. Вона у Брюсселі на саміті Європейської Ради.